Коли кохаєш, хочеться кричати від щастя. Хочеться ділитися емоціями та переживаннями. Хочеться радіти та розділяти свою радість. Розділяти з тими, хто розуміє та підтримує. Закохавшись у неї, він і не думав, що у нього можуть вирувати такі почуття, що він здатний і, головне, готовий здолати будь-які перешкоди. Йому хочеться злетіти високо-високо у небо і зібрати усі зірочки для неї. Вона сьогодні неймовірно приваблива. Вона – сама ніжність та вишуканість. Вона надійна, щира, чуттєва. Єдиний сенс нашого життя – зустріти свою людину. Людину, яка б настільки підходила, що захотілося одружитися. Кохання, яке привело вас зробити цей важливий крок. У цей день ніхто з них не шукав своєї долі. Доля сама знайшла її. Я кожну хвилину свого життя буду дякувати Богу, щоб подарив мені таку людину, як ти. Я тебе дуже люблю, я обіцяю тобі бути хорошою дружиною, вірним другом і хорошою мамою твоїх дітей. Сьогодні, 18 вересня 2016 року, Максим та Оксана поєднали свої долі.